захищав рідну Херсонщину, брав участь у визволенні Харківщини після поранення у Невському Луганської області, повернувся до побратимів і боронить наразі Донеччину. Олександр Напсевдо – китаєць, оператор розвідувального дрону 80-ї окремо-десантно-штурмової бригади. Про свою боротьбу за незалежність України розповів журналістам Суспільного. Я працював на заводі в місті Херсоні, от, і треба було печать поставити мені по роботі. То я приходжу в воєнкомат, ставить печать, а мені каже, друже, та ти не служив, повістку. І все, і на наступний день я вже полетів в розпредільник. І далі запропонували підписати контракт, тобто 80-ту бригаду. Мені сподобалось, я погодився і так опинився в 80-й бригаді. Я працював на мінометі 2Б1 120-го калібру. Відправляють розрахунки на Ніколаїв зупиняти колону танків. 24 лютого почалось це. Ми були на полігоні Миколаївська область, Щербалка, хто знає. От. І сиділи в наряді, типу, етот, відпочивали. Тут командир підходить, каже, все, хлопці, типу, тривога, бойова. Збираємося, екіпіровуємося і виїжджаємо. Тобто ще ніхто не знав, що у нас очікує, куди ми їдемо. Тобто ми загрузили БК в МАЗ, екіпірувалися, погрузилися і поїхали. Коли прибули вже на місце назначення, де ми мали тримати оборону, це Херсонська область, місто Каховка, там СМТ Щербалка була така. От. Нас туди заганяють, ту посадочку. Ми там окопуємося, тобто в день. І під вечір нас там розфігачили. Бо у п***ів була вигідна позиція. Вони були зверху, ми, виходить, внизу, але нас спасало те, що ми під залізною дорогою були. От, і вони постійно перекидували, тобто був перельоти, недольоти. От, ну в той день, це самий страшний день був, це коли от 25 лютого ми хапнули п***й. Той день дуже багато втратили побратимів. Це перший бойовий досвід був, іменно коли по нам стріляли. Певно, в районі Лисичанська ми тоді прикривали піхоту, бо ворог тоді, ну тож, так дуже сильно артилерію стріляв. От. І, виходить, в той момент була одна пушка у нас, і одною пушкою ми, тобто, прикривали. Снарядів було мало, і ми дуже економили. Тобто, і стріляли по необхідності, от, скажімо так. І тоді це було, ну, дуже складно в плані навіть підвести БК, бо дорога прострілювалась, тобто ми туди навіть коли заїжджали на позицію, ми не те, що заїжджали, ми залітали туди. Розкидували пушку, приводили до бою і в укриття поки, ну, не дадуть команду до бою, там, щоб це. Бо дуже ворог спостерігав, де, що і як, і піднімали свою пташку, слідкували, і якщо засікали, де стоїть пушка, і вони працювали по нам. Ізюм, Харківська область, ну, це було, нам сказали взагалі, що ми виїжджаємо на задачу на 2-3 дня, ну, як завжди. В армії вірити 2-3 дня, це, ну, його в баню. Та ми взяли речей по мінімуму, типу, і поїхали. Їдемо, все, все добре. Але нас попередили, що ми заїжджаємо в тил противника, тобто, і будемо заходити з тилу. От. Ми зайшли в Ізюм уже до ранок, типу, все. Операція пройшла успішно, до речі, да, тоді, слава Богу, втрат не було. Чесно, страшно. Тобто, ну, ти їдеш, ти розумієш, що заїжджаєте в тил. Тобто, і що очікувати від противника, ну, то понятно, що страшно, коли заїхали вже в Ізюм сам, ну, тобто, і коли люди побачили, що зайшли вже українці, і вони були в шоці, бо ніхто не очікував, що ми зайдемо з тилу, багато людей плакали, ну, тобто, вони були раді бачити нас, чекали, розказували про дуже страшні речі, які творив росіяни, поки вони були в окупації. Поранення це був населений пункт Невське. Ми працювали тоді на мінометі працював. От. Цей день був просто самий файний день, не рахуючи, що поранилися ввечері. Ми працювали, ми послали майже півтора, майже два батальйони бурятів. Тобто просто вони лізли, як м'ясо лізли. Відпрацювали ввечері зніматися з позиції, їхати на базу, обслуговувати зброю. І знімаємося з позиції, виїжджаємо. Їхали, все добре. От. І тут різка вспишка, все, що я пам'ятаю. І все, і мені дають ліщі. А я тоді ще, ну, якось на становому шоці, я вроді, да, то можу. З ногою йду, все, але хромаю, чую, що болить.
почав потім задихатися ребра, тобто, ну. І ми вийшли, витягнули до дороги, дивлюся, газон горить. Тобто, і в той момент це був. У нас тоді один загинув. Відовибухове, мені повезло. Я сів не в сам кузов газона, а я сів між кузовом і кабіною. Я сів на зіпу, тобто де запаска там. От. І мене просто викинуло хвилею. Поранення там було ребра, 9-те ребро, там 50-те зайшло, в общем-то. Ну і голова, і рука з ногою, там ще були проблеми. От, то я трохи підлікувався і вернувся назад до хлопців. Я для себе знав, що я вернусь, тобто, щоб це не було, який би діагноз не виставили, я однозначно вернусь, бо тут мої хлопці, з якими я починав службу, з якими під час війни вже познайомився і несли разом службу і разом працювали. Тобто, ну, стали рідні. Наша задача заключається, це злітаємо, розвідка, проводимо розвідку, вичисляємо, де заходить ворога піхота, тобто заходять групи, і ми коригуємо артилерію. Тобто артилерія працює, ми коригуємо і безпосередньо знищуємо ворога іменно такими от справами. От. В них дуже така цікава тактика, вони розумні. От, хто каже, що недооцінювати ворога ніколи не можна. Я скажу, от, навіть як артилерист, і по відношенню до їхньої артилерії, до їхніх артилеристів, то пацани там фахівці, і вони дуже влучно і прицільно стріляють. От. І їхня так само піхота, коли от в аеророзвідці дивишся стрім, як вони заходять, і як заходять наші, тобто нам треба в них ще повчитися. Вони дуже розумно роблять, вони заходять по одній, по дві людини. Тобто, і по одному, по двом ніхто не буде стріляти. Тобто, зайшов та і все. І беруть певний так само інтервал. От, але був момент, що вони накопичувались дійсно. І в один момент просто зробили такий, хотіли контратаку зробити, але дякувати, опять же, аеророзвідка, підняли пташки, побачили, що відбувається, і впівдрони, і скидами їх знищили. Ми нічні пілоти, вночі, немає стабілізації особо. Тобто, і посадить, на землю. Коли відьмось погано, тобто він може його вітром, навіть коли вітер його зносить. Тобто, що його сидить на землю в болото, да, або в сніг. Тобто мені це займе секунду, що я його взяв в руку різко і забіг в блідаж. Деінколи це приходиться робити під обстрілами. Були випадки, що і лежачи виповзав, тобто ловили, і сидили на землю, тобто потім моменти вибігав, забирав дрона. Тобто бували всякі моменти. В 22-му році більш працювала артилерія, що з нашої, що з їхньої сторони. От, але так як снаряди не вічні, але світ на місці не стоїть, тобто йде прогрес. І от FPV-дрони, тобто зараз дуже багато чого рішають. Вони в цьому мають перевагу, тобто в них FPV-дрони більш розвинуті, ніж в нас, скажімо так. Тобто і їх більше, ніж у нас їх, тобто FPV-дронів. І вони ними так само вилітають, бачать ціль і стріляють по цілям і FPV-дронами. Тобто набагато якось ефективніше і цей. І чотче стріляє, образно кажучи, от, попадає в ціль. У операторів випливав дійсно, вони завжди більше роботи, тому що вони постійно працюють. Тобто, що вдень, що вночі, вони постійно мають бачити картинку, вони шукають групи. Тобто, шукають групи, опять же, для кого? Для артилерії, у разі чого, щоб знищувати. Тобто у артилеріста що? У них все просто. Їм команду дали, вони підійшли до пушки, навели, стрельнули, зайшли назад. А оператор відлітає. І вони дійсно уважно літають, дивляться. Бо це дійсно рятує життя наших військових на передовій лінії. Ми стараємося максимально скритно працювати, замасковано, обережно. Тобто лишній раз на вулиці не шастаємо. Позицію свою так само не палимо, бо ми так само розуміємо, що ворог так само бачить, як і ми. І коли ти це розумієш, то більш тоді вже відповідальніше ставишся до своїх обов'язків. Тобто, і, як то кажуть, береженого Бог береже.